Якщо не хочеш мати таку бороду на мульті, ніби стажер Санта-Клауса на Новий рік, тоді дивись це відео до кінця. Солідна борода має бути на обличчі, а не на мульті. А тепер познайомимось з самою мультиплікаторною катушкою. Вона складається з осьового або відцентрового гальма, магнітного гальма, шпулі, кнопки відпуску шпулі, фрикціона та ручок, за які ви тримаєтесь в момент паніки, коли тягнете велику рибу. Що робимо спочатку? Перше, що ми робимо, надягаємо приманку і налаштовуємо осьове або відцентрове гальмо під вагу приманки. Налаштовуємо осьове або відцентрове гальмо таким чином, щоб приманка повільно опускалась і при контакті з землею шпуля не наматувала бороду. Так, перевіримо. Натискаю кнопку відпуску шпулі. Приманка летить донизу. Ось бачите, ніякої бороди немає. Якщо ж при контакті з землею шпуля продовжує обертатися, скажи привіт бороді. У такому випадку закручуємо осьове або відцентрове гальмо за годинниковою стрілкою. Якщо ж приманка не опускається або повзе повільно, наче слимак, обертаємо осьове або відцентрове гальмо проти годинникової стрілки. Магнітне гальмо виставляємо на середню позицію і робимо перший закид. Якщо ж приманка далеко не летить, регулятор магнітного гальма обертаємо в сторону зменшення. Якщо ж на шпулі намотується борода, то регулятор магнітного гальма обертаємо в сторону збільшення. І так, крок за кроком, закид за закидом регулюємо, поки не вийде ідеально, далеко, красиво і без бороди. Стосовно закиду, не треба робити замах так, ніби ви знаходитесь на олімпійських змаганнях з метання молоту. Робіть це плавно, ніжно, ласково. Мульт це любить. Як робимо сам закид? Водилище ставимо на 13:30 за годинниковою стрілкою і робимо замах до 22:30. Під час закиду натискаєте на кнопку відпуску шпулі, робите закид сам і тримаєте великий палець в 1 мм від волосіння на шпулі. Як тільки візуально ви бачите, що приманка досягає поверхні води, починаєте легко гальмувати пальцем. І тоді не буде ніякої бороди. Також, якщо під час польоту приманки відчуваєте тертя бороди, що набирає оберти в міліметрах від пальця, гальмуйте шпулю пальцем. Профі роблять закид однією рукою. Новачкам дозволяється закидувати 2 руками, щоб потім також перейти на закид однією рукою. І робити закиди, наче майстер японського кастингу. Також можна робити боковий закид. Запам'ятайте, робимо закид зі сторони ручок і спрямовуємо в протилежний бік. Логіка проста як двері. Там, де нема ручок, туди і спрямовуємо закид. Якщо відео було корисним і ваш мульт закидає приманку, як у справжніх чемпіонів з японського кастингу, ставимо вподобайки, підписуємось на канал. Якщо ж нічого не виходить, додавайте дане відео в обране і переглядайте до тих пір, поки сам мульт не здасться і не збриє бороду. Також напишіть, що краще і чому – мульт або м'ясорубка. А на цьому все, до скорої зустрічі. І пам'ятайте, не мульт керує вами, а ви мультом. Навіть якщо він вам не піддається, ви сильніші.